Ремонт Нікопольської траси на фініші. Тут закінчили приводити до ладу останню ділянку. Зараз встановлюють знаки, облаштовують дощоприймачі. Оновлення траси вперше за останні 40 років. Подробиці далі. Асфальтування останніх 14 кілометрів Нікопольської траси завершено. Тут поклали покриття завтовшки 37 сантиметрів. Спочатку основа щебнево-піщаної суміші, потім вирівнюючий шар асфальтобетону, зверху – фінішний. Таким чином строк експлуатації шляху збільшується, кажуть дорожники. Щодо гарантії, у нас встановлені на різні шари асфальтобетону, у нас встановлена гарантія. Вона підписується договором. Договор є в відкритому публічному доступі, тобто в системі Прозоро можна побачити цей договір. На кожний етап робіт у нас встановлюється гарантійний термін. На верхній шар у нас встановлено, наприклад, 5 років щодо експлуатації цієї дороги. Осучаснюючи Нікопольську трасу, будівельники врахували всі передові технології та досвід європейських колег. Обіцяють, дорога витримає будь-яку погоду. Делали водоотвод із вот этого первого слоя, ЩПС плюс С, сделали отвод в сторону. Если какая-то вода попадает на обочину, чтобы она попадала не в первый слой туда, а выходила на обочину в сторону. Востаннє капремонт Нікопольської траси робили майже півстоліття тому. Старе дорожнє покриття вже давно вичерпало термін експлуатації. Це дорога регіональна, вона має протяжність 56 кілометрів. У нас до цього за 2 роки було відремонтовано 42 кілометри цієї дороги. Дорожникам залишилось укріпити узбіччя, видалити чагарники, встановити дорожні знаки та нанести дорожню розмітку. Потім облаштують зупинки громадського транспорту з лавами та тактильною плиткою для людей з інвалідністю. А автомобілісти вже мають змогу оцінити нову дорогу. Дороги стали лучше. Сейчас я не беспокоюсь, как я доберусь в тот или иной город. Та Нікопольська траса – не єдиний масштабний проєкт в області. Робимо в області такі амбітні проєкти, як траса Н-31 Дніпро-Решетилівка. Ми це будуємо з нуля також північний та південний обхід міста Дніпра. Аби автомобілісти почувалися комфортніше, на Нікопольській трасі кілька місяців цілодобово працювали понад 100 фахівців та 80 одиниць техніки. Олександр Тушченко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».